Збройні сили України влучили в четвертий і останній міст в Херсонській області, який окупанти використовували для перекидання техніки на правобережну частину. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зараз у росіян немає жодної можливості повноцінно перекидати свою техніку, але вони спробують відремонтувати мости і шукатимуть альтернативу в переправах, хоча це займе багато часу. Крім того, окупанти бояться і готуються до контрнаступу українських військ. В Херсоні наставили дерев'яних протитанкових їжаків.